Ілюню, Ілюню, то туди треба їхати. Туди, туди. Ставимо вперед, ну так, не ставимо вдох. Крутись, Степан, ти не повинен тебе підстоп. Крутись ще, ти можеш швидше крутись? Я тебе підтримую. Давай, крути педаль. Педаль крути.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вінко, завертай назад. Завертай. Поверни, просто зійди, зійди самоката, і отак його розверни. Тата постійно завертає. Загортайте, куди ти поїхав. Я не знаю, про що я Степанку. Давай Степанку проїдемо.